Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 901-ша доба героїчного протистояння України збройній агресії Росії. Минулої доби війська противника здійснили більше 50 ударів по населених пунктах Сумської області. Внаслідок авіаудару по обласному центру пошкоджено багатоповерхівку, будівлі підприємств та об'єкт критичної інфраструктури. Постраждали 2 людини. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.